Геніально! Сенсація! А ви знали? Як? Ви ще не знали? Тоді ми говоримо до вас. Друзі, тоді ми йдемо навіть до вас і не тільки говоримо. Друзі, така історія, просто я, якщо чесно, таке не чув. І як тільки-но побачив заголовок, я просто здивувався, як таке можна зробити. Уявіть собі, чоловіка настільки вразив лист від онлайн-продавця, що він пожертвував нирку незнайомцю. Нирку? Незнайомцю, навіть просто пожертвувати щось. А тим паче, важливий орган внутрішній, ну серйозно, як на таке можна було піти? Друзі, цей випадок стався у 2014 році в одному із... місті Шотландії, і звати цього жителя Рей Даффі, він живе в Единбургу. Його дружина Зої замовила для себе одяг, жіночі шорти через онлайн-платформу eBay. Через деякий час прийшла посилка, вона була загорнута у симпатично декорований крафт-папір із намальованими від руки різними персонажами, милими звірами і птахами. Окрім того, всередині посилки подружжя знайшло листок паперу, який вклала продавець. І от, друзі, читаємо цей незабутній лист. У короткому листі жінка висловила вдячність за вчинену покупку, а також повідомила, що вона збирається і надалі виставляти на продаж деякі речі. Причина в тому, що її чоловік втратив роботу через ниркову недостатність і знаходиться у списку очікування на трансплантацію. На гроші від продажу вона планує купувати для їхніх 4 дітей частування. Малюнками на обгорці жінка хотіла висловити подяку покупцю за те, що у її сім'ї буде більше приводів для радості. Вона сподівається, що ці малюнки викличуть у людей посмішку так само, як вони допомогли викликати посмішки на обличчях її дітей. Рей, батько двох дітей, якому на той момент було близько 50, був зворушений листом. До того ж, він відчув розгубленість і безсилля без усвідомлення того, що у 21 столітті, коли можливостей насолоджуватись комфортним життям стає все більше, ним не завжди стає сил допомогти. Друзі, дійсно, ми дуже часто не звертаємо увагу на людей, які дійсно потребують допомогу, які потрапили в біду і переживають зараз труднощі. Доленосне рішення. Рей згадує, що думав про можливість пожертвувати тому чоловікові свою нирку. Однак він не мав жодного уявлення про те, які процедури для цього потрібно пройти. Через 2 роки, у 2015-му, він зважився на сміливий вчинок. Йому допоміг, скажімо так, цікавий випадок. Перемикаючи радіо, друзі, радіо, Рей зовсім випадково натрапив на програму, у якій людина, що стала добровольцем, живим донором, розповіла про свій досвід пожертвування нирки. Не в змозі забути про подію з посилкою і листом, Рей вирішив, що доля посилає йому шанс і почав діяти. Він пройшов необхідні медогляди і нарешті у 2017 році переніс спеціальну операцію з видаленням нирки для анонімного донорства. Друзі, ось так от, безкорислива допомога іншим – це дорогоцінне бажання. За словами Рея, він усвідомлює, що таке рішення не для всіх, але тоді він відчував, що просто не може чинити інакше. Після операції він став співпрацювати з організацією «Гідний», допомагаючи людям дізнаватися більше про можливості добровільного пожертвування органів, а восени 2019-го здійснив сходження на скелю. Друзі, мені здається, що такі історії – це просто, знаєте, це такий ранковий мед для наших вух, тому що чути таку дійсну мотивацію самого ранку, що все можна зробити, допомагати іншим, можливо, жертвувати чимось, можливо, все це прийде тільки на користь, тим паче іншим людям, не тільки нам, а ми зробимо тільки добре-добре ще один вчинок. І, друзі, я впевнений, що це тільки буде всім на користь і 100% своє самопочуття ви покращите, завдяки тому, що допомагаєте. Звісно, потрібно кожне рішення приймати зважено, для того, щоб все ж таки не зробити ніяких помилок і щоб бути впевненим, що ви зараз робите саме потрібну справу, а не щось незрозуміло. В усьому, друзі, нехай вам допомагають з порадами інші люди і, звісно, радьтесь з Богом в усьому, щоб ви не робили, особливо, якщо це дійсно для когось доленосне рішення. Чуй хвилю.